Alexandru Ducil. Davai, davai. Bună să-și crea. Găzălin, Martelin, Varnăpuit, Starful Donăstul, Ipăuțiu, Alexandru. Da, și le dau un as. Pe tine, pe startul zone. Tot atât am mutat, svalilță. Александр, проезжая, социю. Блин, как он на этой штуке ездит? Тут красавчик, да? Он на этой штуке завалился, а когда тренировался. Представляю, у него там хром, краска. Да, у него дуги, он видит. Кут вывороту мотоцикла, для того, чтобы знать, это радиус разворота. Тут також поступово закрывает кермо, робит швидкий прикладки. Женя, там камера, она работает, я ее не выключал. Ще одна прикладка, знову повторюю, прискорення, відвернували, заїхали на слалом. Тепер активно маневруємо мотоцикла, втягаємо, дивляємо, де на повернулись, розворот, прискорення з розворота, знову відвернула, прискорення з розворота і секція правих поворотів. В одному нахилі пролітає його Олександр, трошки збільшуючи або вирівнюючи мотоцикл в секцію. Далі до секції лівих поворотів. Прекрасна майстерність, просто плавний хід. Супер, супер комфортно, мені здається, їхати Олександру зараз. Він їх наче чилиться. Повірте, коли ви так володієте мотоциклом, для вас дорога стає просто необмеженим джерелом задоволення. Тому цьому можна навчитись. І ребята, це не якісь спортсмени, це звичайні мотоциклісти, які часто тренуються мотоджимханням. Це мотослалом. Заїжджаємо через секцію останніх воріт і фініш, хвилина 45, 0,8, 45, 0,8.